Вітаю вас в ефірі Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Сьогодні 94-та річниця проголошення акта Злуки. Українські телеканали у 2014 році, ймовірно, перейдуть винятково на цифрове мовлення. Майже 41 тисячу віз до Польщі видали жителям області у Тернопільському пункті прийому візових анкет. День Соборності України. Відзначають його 22 січня з 1919 року на честь проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. З цієї нагоди сьогодні президент Віктор Янукович вшанував пам'ять Тараса Шевченка і Михайла Грушевського. У церемонії покладання квітів також взяли участь голова Верховної Ради Володимир Рибак, прем'єр-міністр Микола Азаров, урядовці, представники духовенства та громадськості. Також глава держави взяв участь в урочистому зібранні, присвяченому Дню Соборності та Свободи в Палаці Україна. 94 роки тому, у буремні часи світової кризи, початку минулого століття, акт Злуки проголосив об'єднання двох українських республік, народжених на уламках імперії. Це був надзвичайно важливий момент української історії. Єднання українських земель, творення власної держави для українців стало реальністю. Єдність і сьогодні без перебільшення – це головна умова нашої сили та незалежності. Тоді, на початку ХХ століття, значення і ціну цього твердження український народ перевірив на власному досвіді. Внутрішні суперечки, ворожнеча, безвідповідальність та численні труднощі того часу не дозволили завершити розпочати. Але те лишилося в минулому. Переконаний, всі ми добре вивчили уроки. І сьогодні робитимемо все, щоб не повторювати вчорашніх трагічних помилок. У кожного народу своя доля. Народ України пройшов безліч випробувань, але відстояв цінності, соборності і свободи. Сьогодні делегація Тернопільщини, очолювана головою обласної державної адміністрації Валентином Хоптяном, взяла участь в урочистому зібранні з нагоди Дня Соборності та Свободи України. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян з нагоди Дня Соборності та Свободи України звернувся до громадськості Тернопільщини. Ця історична подія мала важливе значення для нашої країни, адже на Софіївському майдані Києва було проголошено створення єдиної суверенної української держави. Мрії задля запровадження яких найкращі сини України боролися і вмирали, стали дійсністю. Йдеться у зверненні. Ідея соборності та щире прагнення українського народу до здобуття свободи були визначальними на всіх етапах нашого державотворення, результатом чого стало проголошення незалежності України в серпні 1991 року. Сьогодні ми повинні зберегти та примножити надбання минулих поколінь українців, будуючи заможне суспільство, конкурентно спроможну економіку та ефективну державу. Я щиро бажаю нам усім успіху на цьому шляху, наголосив у зверненні голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. Четверту річницю проголошення акту Злуки українських земель жителі Тернопільської і Хмельницької областей відзначили разом. Докладніше про акцію «Збруч. Ріка єднання» дивіться в інформаційному випуску «Вістей» о 22-й годині. А спецвипуск про святкування Дня Соборності та Свободи України на Збручі у Підволочиську дивіться на каналі ТТБ о 21.20. На кордоні Хмельницької та Тернопільської областей делегації Теофіпільського та Лановецького районів обмінялися привітаннями і короваями, віддаючи данину історичній пам'яті українців та шану події, що сталося у 1919 році – проголошення акта Злуки.
Керівники районів поклали квіти до пам'ятника борцям за волю і незалежність України та взяли участь у святковому концерті аматорських колективів обох районів. 22 січня – День Соборності і Свободи України. Цього дня у 1919 році було проголошено акт воз'єднання УНР та ЗУНР. Державне свято українці відзначають щорічно, починаючи з 1999 року. 22 січня у Києві на Софійській площі відбулися урочисті збори, на яких був проголошений акт злуки українських земель. Століттями розірваний український народ визволився з неволі і воз'єднався на своїй землі в єдину українську державу. Історики відзначають, що до об'єднання спонукали внутрішні чинники, споконвічне прагнення народу до незалежності і загроза втрати державності. І Українська Народна Республіка, і Західна Українська Народна Республіка зіткнулися з перших днів свого існування із протидією, загрозою реальною, яка і була реалізована в воєнні інтереси на українській землі. І не маючи союзників інших, так, ці республіки в контексті одвічних прагнень народу доєднання і здійснили цей акт об'єднання, який ми сьогодні відзначаємо як свято Соборності України. Має стосунок до об'єднання нашої держави і Тернопільщина. В грудні 1918 року саме в Тернополі велися переговори щодо об'єднання двох держав – Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в одну державу. Це була повноважна делегація ЗУНР на чолі з Львом Бачинським і Української Народної Республіки на чолі з Григорієм Сидоренком. І умови злуки були вироблені саме тут. А вже потім у Станіславові, нинішньому Івано-Франківську, вони були затверджені. Державі тоді не вдалося зберегти цілісність і незалежність, але акт злуки став реальним втіленням споконвічної мрії українців про свою незалежну соборну національну державу. Він став могутнім виявом волі українців до етнічної територіальної консолідації, свідченням їх самоідентифікації, становлення політичної нації. Вперше за 600 років він став реальним кроком до об'єднання українських земель, що вплинув на подальші національно-політичні процеси в Україні. Нація, яка живе в соборній державі, передусім сильна єдністю народу. Коли всі її громадяни, всі громадяни держави відчувають себе причетними і до спільності історичної, і до спільності нинішньої, реальної, і до майбутнього. Запорукою нашої соборності є громадянські цінності, є свобода і те майбутнє, яке перед нами сьогодні викристалізовується. Активісти тернопільських молодіжних організацій «Файне місто», «Пласт» і «Айсек» відзначили День Соборності України у незвичний спосіб. Вони організували флешмоб, влаштували на Тернопільському ставі та набережній національний символ, герб і карту України. В акції взяли участь більше 50 осіб. Особисто це якраз гордість за державу Україну, що все-таки люди змогли об'єднатися. Не завжди виходить всім рівням, на всіх рівнях якраз в державі людям об'єднатися, але все-таки тоді змогли. І це ще раз каже про те, що зараз ми постійно маємо згадувати той період часу, коли люди змогли об'єднатися. По-особливому відзначили сьогодні День Соборності та Свободи України і у місті зборів. Розгорнули синьо-жовту стрічку на 777 метрів, таким чином встановивши місцевий рекорд. Учасники флешмобу планують звернутися до представництва Книги рекордів України щодо внесення до книги цього рекорду. Участь у заході взяли більше 500 людей. 40 років тому в морозяний ранок 22 січня надзвичайна подія сколихнула тихий провінційний Чортків. Над чотирма найвищими спорудами центру міста на холодному вітрі майоріли національні синьо-жовті прапори. Звістка про це враз дійшла до Києва і Москви, зрушивши до помсти репресивний кадебістський орган тодішньої компартійної влади. Хто були ці сміливці-патріоти, які відважилися на відчайдушно-героїчний вчинок, розповідає мій колега із Чорткова Роман Островський.
Здійснили, то їх нічого не в часи тоталітарного, єдиного, неподілімого члени підпільної націоналістичної організації села Росохач. Очолювали вони 24-річним Володимиром Марнусом. Знано було їх 9 років, і майже всі, окрім неповнолітнього Петра Вітєва, були покарані, ставши політв'язнями на довгі роки. Володимир Васильович видав книжечку «Доля обрала нас». В районному будинку культури відбулися урочисті заходи з нагоди святкування 94-ї річниці Дня Соборності та Свободи України, 95-ї річниці пам'яті Героїв Крут та 40-річчя Дня підняття синьо-жовтого прапора над Чорковим. Цікаво, що Володимир Васильович Марбус і сьогодні активний пошуковувач у всіх задіяних, що пов'язані із боротьбою за незалежність України. Нещодавно, в кінці минулого року, Володимир Васильович разом із товаришами знайшов тайник в Білецькому лісництві. У доволі вмістивому металевому бідоні літрів на 40 виявилось якісь паперові згортки. І саме в тих паперових згортках були біографії людей, на той час вже які загинули, бо існує помітка славної пам'яті. Інші біографії, напевне, вояків УПА. Є там список і борців за волю 1939 по 1949 роки. І цю знахідку Володимир Васильович передав обласному архіву. З нагоди Дня Соборності проводиться низка заходів. Так, зокрема, у школах Чусківського району проводяться відкриті уроки, в бібліотеках тематичні виставки. Для вістей ДТБ Роман Островський із Чорткова. Майже 41 тисячу віз до Польщі видали жителям області у Тернопільському пункті прийому візових анкет. Він діє уже протягом року, і кількість звернень громадян до пункту зростає. Представники влади Тернопільщини і польського консульства підбили підсумки річної діяльності пункту. Як зазначила консул Йоланта Реб'як, у відсотковому співвідношенні Тернопільський пункт прийняв 69% візових анкет і лише 31% – консульство. Найбільшу кількість звернень реєстрували у літні місяці – майже 5 тисяч. І хоч серед нововідкритих центрів у Львові та Івано-Франківську Тернопільський найменший, він займає 3-е місце по Україні за кількістю звернень, що показує його необхідність. Децизія Міністерства справ заграничних. Рішенням Міністерства закордонних справ Польщі вирішено, щоб допомогти громадянам України в полегшенні отриманні віз до Польщі. Конкурс був проведений, і на основі цього конкурсу найкращою фірмою, яка виявилася на цьому ринку, це була фірма VVS Global, і з нею в травні 2011 року був заключений договір, власне, на проведення, на встановлення візових пунктів в Україні. На думку генерального консула Польщі у Львові Ярослава Дрозда, нововідкритий пункт прийому візових заяв свідчить про вдалий початок діяльності. І цей досвід стане у нагоді при створенні таких пунктів в Україні та Росії. І мушу повідомити і подякувати тутай владам, всім представникам обласної влади і мешканцям. Я хочу подякувати тут цього місця власне владі Тернопільській за те, що цей експеримент вдався і він буде мати свої, напевно, позитивні наслідки. Процедура оформлення візи досить проста. Подання документів здійснюється за попереднім записом через інтернет або по телефону через кол-центр. Існує спеціальне віконце для людей з обмеженими фізичними можливостями. Сам процес подання документів займає близько 5 хвилин. Є також інші можливості, які можна отримати, інші послуги. Це є фотокабіна, де можна зробити фотографію. Є також можливість придбання страхового полісу, не відходячи від каси. Заступник голови облдержадміністрації Василь Гецько передав вітання від керівника області Валентина Хоптяна, а також зазначив. Я переконаний в тому, що цей експеримент вдався, що він буде поширений. Центр буде працювати не один рік, а зважаючи на те, які культурні, економічні і інші зв'язки у нас сформовані із Польщею, із воєводствами Польщі. Я переконаний, що вони будуть лише розвиватися, в тому числі завдяки зусиллям центру.
За словами першого заступника голови обласної ради Сергія Тарашевського, відкриття пункту прийому візових анкет у Тернополі значно полегшило процедуру виїзду наших громадян за кордон. Я хочу теж нагадати, як ми це робили. Ми шукали туристичну компанію якусь, відкривали якийсь мінімальний туристичний тур і попадали в Польщу або далі, хто хотів куди їхати. Тобто, наскільки були надвитрати, наскільки були надскладності і в часі, і непрогнозовані речі. Тобто, якщо комусь потрібно було терміново попасти за кордон, ніхто не міг точної дати навіть спрогнозувати і тільки думали, який собі замовити екстрений тур чи інші способи вдарялися. Тому дійсно цей метод, цей спосіб є дуже позитивним і ми ефект його бачимо сьогодні в цифрах. Міський голова Тернополя Сергій Надал подякував працівникам тернопільського пункту і сказав, що поглиблюватиме співпрацю між польськими містами і Тернополем. Надзвичайно приємно, що центр діє. Це першого полегшення для звичайних тернополян, яким сьогодні не потрібно по декілька разів їхати до Львова, нести лишні витрати, які мають можливість швидко, оперативно, якісно, професійно і отримати послугу тут, не потрібно вистояти в великих чергах. Крім того, можу сказати, що якщо брати в цілому по місту, то збільшується кількість співпраці міста з польською стороною і в галузі освіти, і в галузі культури, і в галузі спорту. За консультаціями можна звернутися на сайт центру чи безпосередньо у сам пункт прийому візових анкет, який знаходиться за адресою Тернопіль, вулиця Танцорова, 14. Українські телеканали у 2014 році, ймовірно, перейдуть на цифрове мовлення. Правда, за умови, якщо 80% населення країни матиме цифрові приймачі. Нині жителі області мають змогу дивитися 32 телеканали у новому цифровому форматі Т2. Водночас той, хто любить слухати дротове радіомовлення, може бути позбавлений такої можливості. Про тенденції в інформаційному просторі Тернопільщини йшлося на прес-конференції представника Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення в області Михайла Зубика. Україна активно переходить на цифровий формат мовлення. Нині глядачі Тернопільщини мають якісну картинку більшості загальнонаціональних телеканалів. Цей 2013 рік може стати останнім роком мовлення в аналоговому форматі, оскільки в цьому багато хто зацікавлений. Проблема в тому, що телевізійним організаціям доводиться платити подвійну суму за розповсюдження сигналів і в аналоговому форматі, і в цифровому. Серед місцевих телеканалів лише Тернопільська обласна державна телерадіокомпанія мовить у цифровому стандарті. Вже рік телеканал спільно з оператором багатоканальної телемережі «Зеонбуд» і тернопільською філією концерну РРТ успішно забезпечує вихід програм обсягом 24 години на добу. Я кажу, що цей досвід вже можна приймати нашим колегам з ТВ4, тобто не так страшно все, як здається на перший погляд, але тим не менше, це є віяння часу і це є, як кажуть, нові технології, нова якість телевізійного мовлення. Хочеться, щоб ця якість була не тільки технічною, але і змістовою. Невирішеною залишається проблема покриття телевізійними сигналами південної зони області. Ця частина регіону не була внесена до частотного плану для переходу на цифрове мовлення через відсутність радіотелевізійної вежі в Бурщові. І через фінансові проблеми занепадають місцеві організації проводового радіомовлення. Проводове радіомовлення зникає. Я вам хочу сказати відверто, там є цифра, скільки. Ніхто ним не переймається. Хоча, ще раз кажу, не було жодного керівника області, першої особи, до якої б я не звертався саме з такою проблемою, що так, можливо, це вже не сучасна технологія. Можливо, воно віджило і треба заміняти іншим. Чим замінити? На даний момент. Зрештою, ми про це говорили давно і багато. Це є засіб оповіщення на випадок якихось авральних обставин. До позитивних тенденцій, каже представник Національної ради Михайло Зубик, варто віднести підвищення уваги до якості дитячого мовлення, збільшення місцевими телерадіоорганізаціями обсягів продукції власного виробництва. А це певною мірою позитивно вплинуло на якісне програмне наповнення ефіру. Якщо мені так здавалося раніше, це виглядало так, що треба виконати план, і ми, скажімо, даємо протягом доби там півтори чи дві години передачі для дітей, чи про дітей, там, чи для дітей, це одне. Ну зараз справді є інтерес до того і увага до тієї маленької дитини чи старшої трошки, яка дивиться той чи інший телеканал.
Через несприятливі погодні умови на дорогах Тернопільщини спостерігається сильна ожеледиця. Працівники управління МНС в області закликають бути обережними на вулиці. Старайтеся ходити на розслаблених, зігнутих в колінах ногах. Завжди поволі, тому що поспіх – це завжди призводить до більшого травмування. Руки старайтеся не тримати в кишенях, щоб можна було краще балансувати тілом і попередити падіння. Щодо підошв, є кілька способів укріплення підошв вашого взуття. І серед відомих – це наклеїти ізоляційну стрічку, наклеїти лейкопластир. Можна спробувати змастити клеєм і поставити на пісок, щоб укріпити підошву. Крім того, в мережі магазинів зараз з'явилися засоби, які насаджуються на підошви взуття. Вони гумові, шиповані і дозволяють так само укріпити взуття під час прогулянки на слизькій дорозі. Старайтеся ходити не посередині тротуару, який завжди слизькіший, а по непритоптаному снігу. І в жодному разі не виходьте на проїжджу частину, тому що коли буде їхати автомобіль, ви послизнетеся, впадете, він не завжди вчасно загальмує, адже відомо, що гальмовна здатність автомобіля на слизькій дорозі збільшується, і однозначно це призведе до травмування і каліцтв. Крім того, пам'ятайте, що прогулянки вагітних жінок без супроводу в ожеледь – це небезпечно для здоров'я. Якщо ви людина похилого віку і надто хворієте на хронічні захворювання опорно-рухового апарату, не соромтеся взяти з собою для підтримки палицю з гумовим кінцем або шипом. Щодо падіння, якщо відчули, що падаєте, спробуйте швидко присісти. Це допоможе уникнути падіння. Якщо ж ви все-таки падаєте, постарайтеся згрупувати, напружити м'язи і під час падіння падати на бік, захищаючи руками обличчя і голову. Під час падіння на бік постарайтеся відкотитися, що зменшить силу удару і допоможе зменшити травмування. Якщо ж все-таки ви впали і відчуваєте біль в будь-якій ділянці тіла, припухлість, обмеження рухомості, обов'язково зверніться до місцевого травмпункту. На цьому у мене все. Гарного вам вечора і побачимось у наступних випусках істей.